щось відріжемо, пристрочимо. Люба, я не відповідав тобі цілий день, бо я вишивав хрестика. Да. Самий виліп, мій хрестик сьогодні. Вже прорізали. І це для пуговички. Ось така от дірочка. Хлопці завжди передають допомогу. Відшили мій шеврончик. Дуже-дуже приємно. А у нас є лозунг «Тримайте свій хуяр». З гумором тут все в порядку. Да. Ну я поняла, все. Далі вже руки горять. Все, да. Привіт, з вами я, Тетяна Яшкіна, озброєна країна. Сьогодні я в Запоріжжі і поруч зі мною власник компанії TTX. Це український виробник якісного військового спорядження, всієї необхідної амуніції і дуже кльових, крутих штук. Сьогодні ми покажемо і розкажемо, як саме це все відбувається в нас, в державі. Як хлопці змогли під час війни не зупинитися, а ще прискоритися, ви побачите, чому одяг TTX класний, якісний і чому йому слід довіряти. Привіт, Юрій! Привіт, Тетяна! Дуже рада тебе бачити. Взаємно, це така довіра. Вже очікувана, довго очікувана зустріч. Так. Я нарешті у вас. Так, ми дуже раді вас вітати у цей час непростий. До Запоріжжя люди не хочуть їхати, але вам я бачу, вам все одно куди їхати. Все задля перемоги. Тож ми раді вас вітати. Справді дякуємо за теплі слова. Ми все повністю покажемо вам, розкажемо, як ми створили бренд, і що ми виробляємо, коли, чому купують нашу продукцію, чим вона краще. Ну і в цілому будь-які питання, якщо будуть задавати, ми повністю відкриті для вас. Ну, ви знаєте, що дуже мало виробників, які запускають на виробництво. Вони стверджують, що все збирається в Україні, але чомусь не пускають на виробництво. Тому я переконана, що коли ми відверто, відкрито покажемо все, то люди будуть обирати наше. Тому що навіть сьогодні, і не тільки сьогодні, я у вашому костюмі. Він надзвичайно теплий. Ось тут мінус, але сьогодні нам дуже класно. На сонечко, я думаю, плюс 10. Допомагає сонечко. І сьогодні потреба у військових, у тих людей, які боронять нашу країну, ті, які їздять, допомагають. Дійсно, щоб воно виконувало функцію тепла, виконувало вологовідводящу функцію, було якісним, не зашкодило шкірі, нашим дихальним всім органам, відчуттів. І просто, що воно якісне. І бляха, ну ми маємо наш ринок економічний підтримувати. Згоден повністю. І тому ми саме в Україні, ми в Запоріжжі. Ми нікуди не переїхали з Запоріжжя, ми працюємо в Запоріжжі. Все виробництво тут. І, до речі, так, ми справді побудували, в принципі, нове виробництво. Все, що ви сьогодні побачите, ми сюди переїхали 6 червня минулого року. Тобто ми розпочали будівництво цих приміщень у січні, якраз перед війною, і на лютий, березень заморозили це, звичайно. А з квітня ми вже розуміли, що треба розвиватися, треба рухатися, треба збільшувати виробництво, і продовжили. І все, що, в принципі, тут ви будете бачити, це все нове. Це нове. І, до речі, крім стін, там, стелі, підлоги, дуже багато нового обладнання. Тобто компанію TTX в 23-му році чекає не тільки оновлення, але й великий простір, шоурум, роздрібна, десь представлена повністю асортиментна матриця. Звичайно, ми зростаємо, зростає кількість мереж, які нас представляють, і зростає обсяги замовлень. Ринок рухається, і головне, він стає більш культурним. Ви знаєте, звичайно, не було вибору у багатьох на початку війни, і робили те, що могли, і всі так робили, і це, в принципі, нормально, вибору не було. Але зараз військові розуміють, що їм треба, і це надважливо виробляти якісне. Вони вас трошки вам курс показують, куди, і розказують. Звичайно. Я думаю, що до тої генерації, поки виріб стає масовим, він проходить багато трансформацій. Цю робимо застібку, цю Звичайно. Не робимо, ця працює, цю вже під час виробництва саме так будується. Ми майже кожен день спілкуємося з військовими, тому зворотній зв'язок тут обов'язково. У нас прописані процедури запуску нових виробів. І окрім того, що там прописані питання сировини, технології, там обов'язково прописаний зворотній зв'язок. Тобто спочатку ми його збираємо, робимо зразок, виробили, начебто добре, так? Що запускаємо? Ні, не запускаємо, тому що поки не погодимо з військовими. Віддаємо, вони тестують, там не обов'язково
участвував в бойових діях, це може бути там звичайні якісь місцеві там тестування, і вони випробовують. Якщо окей, запускаємо. Ні, дороблюємо ось це і тільки потім а запускаємо. Ми можемо зараз звернутися до військових і запропонувати їм надсилати те, можливо, що вони не можуть взагалі знайти ту річ, звичайно, яку б вони хотіли купувати, яка потрібна їх полку там чи їх підрозділу, але вони не можуть знайти ні у вас на сайті, ніде. Можливо, хтось це вже 8 років з цим воює. Але якщо, друзі, ви будете розуміти, що це потрапить саме на виробництво, цю річ зможуть відтворити. Тому ми звертаємося саме до вас. Якщо у вас є потреба і ви не можете знайти ту саму класну якісну річ, яка вже може затерта до дір, чи там вже багато разів мінялася застібка, чи ще щось, пишіть мені, будь ласка, в коментарі. Ми цю річ від вас візьмемо, ми її повернемо, і ми спробуємо з Юрієм вам допомогти, щоб вона також допомагала і іншим хлопцям. І саме головне, що це буде купуватися на нашому ринку, і це буде надзвичайно набагато дешевше, ніж зі Штатів чи з країн Європи, де дуже великий шлях і дуже дорога логістика, поки вона потрапить на поличку магазину. Воно точно буде дешевшим, і ще головне, що економічний стан країни, ну справді, він зараз жахливий. І те, що ми виробляємо в Україні, ну це важливо. Ми окрім того, ми в цьому році збільшили виплату податків, да? Ну а ці податки, зрозуміло, вони йдуть, вони залишаються в країні, йдуть, куди, я сподіваюся, куди треба. І також підтримуємо людей, бо без роботи дуже багато людей, і ми працюємо, і до нас люди просто приходять і кажуть, потрібна робота. Ким-небудь. Ви надаєте робочі місця, ви сплачуєте чесно податки, ви розширяєте асортиментну матрицю і ви відкриті до співпраці. Не переключайся, додивись цей випуск до кінця, став лайк, підписуйся на сайт виробника TTX. І як завжди від нас, сьогодні секрет це буде подарунок для нашого підписника від Юрія. Так що дивись і першим відповідай на завдання. Той, хто буде швидший, той і виграє продукцію TTX. Погнали! Так, ну я бачу, це ваш шоурум, тут повна асортиментна матриця, вироби, які ви відтворюєте, які замовляють. Так. Як часто люди приходять дивитися на вітрину, чи краще працює онлайн-система співпраці? Ну десь 90% – це оптові замовлення. Десь там, мабуть, 7% – це онлайн-замовлення роздрібні, і решта – це невелика кількість, це ті люди, котрі сюди приходять. Людям зараз зручніше онлайн замовляти або приходити вже в спеціалізовані магазини, там, де є вибір, і там вже порівнювати одного виробника з іншим. Тобто там Туреччина, Україна, Китай, і він далі думає, що йому купувати, що йому підходить. Ви в ціновому сегменті середні, дорогі, дешеві. От поясніть просто, щоб це було зрозуміло для того, хто перший раз чує за ваш бренд. Ну дивіться, є просто ціна, а є ціна-якість. Тобто тут треба враховувати це поняття. Тому якщо брати по ціні, то це десь середина. Але якщо дивитись ну, там, більш дорогі позиції, які там є на ринку, так це не означає, що вони там будуть краще, ніж ми. Тому що, скоріше всього, те, що дороге, воно зазвичай імпортне. Тобто, зрозуміло, більше витрати, більша ціна. Тому ми десь у середині. Тут у шоурумі, в принципі, весь наш асортимент. Приблизно десь 30% обсягу виробництва це у нас підсумки займають. Різні підсумки для одного-двох магазинів, для телефонів, для гранат. Є окремі моделі з безшумними застібками, ось такі, для розвідників. Також великий обсяг виробництва – це ремені для АК, одно-двох точки, три точки. Тут цікаві моделі є, та також безшумні моделі ременів, які не дзвякають в автомат. Невеличкий обсяг – це спальники, рюкзаки. У нас зараз дуже ми цього року будемо вкладатися у виробництво одягу. Ми виробляли ось флісові кофти такі, різні кольори, різні моделі. Зараз будемо вже більше йти вже у літній асортимент. Це тактичні штани, це бойові сорочки, форма, куртки. Ну, я бачу, що навіть взуття представлено в бренда TTX.
Так, є взуття. Взуття це, скажу так, це невеликий обсяг, але він є. Він є. Я переконана, що він буде зростати, і такі гарненькі фішечки це ще раз стверджує, що наша продукція. Ну що, я так розумію, що це ось серце виробництва, тут вже устаткування, машини, люди, і ми вторглися саме в робочий процес, де дівчата роблять свої щоденні операції. Ми не втручаємося, не заважаємо їм, але хочемо показати вам саме як все відтворюється на TTX. Тетяно, я хочу представити вам, це компаньон мій, Роман. І дуже приємно, Романе. І він вперше, директор виробництва. Перше за все, так, він відповідальний за виробництво саме. Тобто тут моя роль – це розвиток компанії, розвиток бренду в цілому, стратегія управління, а Роман сам виробництвом займається. Бо у виробництві одягу, там, підсумків, спорядження – безліч нюансів, і неможливо там все одній людині знати. І ви все тому це розділили. Тут справді треба розділяти і буде там бути професіоналом у чомусь одному. Тому тут Роман набагато краще, ніж я, все добре, розкаже, передаєте покаже. Передаєте мене в руки, так, і ми так, йдемо так, далі. Так. Знаю, що Туреччина – це такий основний конкурент. Вони дуже багато всього почали робити військового, мілітарі, тактикульного, заполоняють нашу країну, але хлопці сваряться на той виріб, на той одяг, тому що він недовго тривалий. Один-два бойових виходи, і одежа стає непригодною, і там застібки відлітають у всіх цих сумках збросу магазину. Є питання, є проблематика. Чи проробляли ви ці процеси для того, щоб відтворювати необхідне? І як саме ви віддаєте питання пункту якості? Тому що я бачу, що зазначено на позначках, на цінниках, що один рік гарантія. Так. Ну, це досить гучно і це дуже, я думаю, що для хлопців важливо, бо один рік гарантія – це справді круто. Один рік гарантії, який працює. Тому що це не просто слова, а ми повертаємо, якщо щось трапляється з виробом, ми без зайвих слів повертаємо, обмінюємо на нове, таке ж саме, краще, ну, покращене. Траплялися такі випадки, тому що спочатку нам тільки рік, як ми займаємось військовим спорядженням. До цього ми займалися мисливством, рибалкою, і ну, там не було таких критеріїв до пластику, до ремінної стрічки, до тканин і до всього іншого. Ну реально, якщо чесно, якщо ти мисливець або рибалка, ти одягаєш свою кофту, одягаєш спорядження, ну скільки разів ти вийдеш? Ти там виїхав на декілька годин, чи на день, чи з ночівлею. Тобто це не такі навантаження, які ми бачимо, і ті запити, які ми чуємо. Це великі навантаження. Хлопці в цьому одягу не просто виконують задачі, вони в цьому одязі живуть, вони в ньому сплять, вони його десь можуть і до тижня не переодягати. Тобто воно до одягу дуже високі вимоги. Це дихальна функція, це вологовідводяща функція. Практичність, якість швів, якість тканини. Тут це починається, мабуть, з тканин, з обробки, зборки. Тобто ми використовуємо тільки армовані нитки для вузлів, закріпки. Що таке армовані нитки? Армована ниточка – це та ниточка, яка буде при намоканні тримати напругу, яка не дуже горить. Тобто це нитка, яка тримає вогонь. Так, так. Трошки тримає вогонь, і при навантаженні, і при намоканні з неї вона не втрачає властивості. І тепер у мене питання до нашого глядача. Скажи, будь ласка, чи вдавалось тобі придбати спорядження TTX? І напиши чесно в коментарі, наскільки якісне спорядження, наскільки воно витривале, що саме купував, і взагалі, чи чув ти про цей бренд, тому що мова йде про наше українське виробництво, і наразі хлопці шукають ще більше рішень, ще більше пропозицій для тебе і ще покращити якість самих виробів. Тож, до нитки, яка не горить. Відносно вартості нитка, яка звичайна, і нитка, яка не горить, це ж зовсім різна вартість. Так. Тому що питання ось таке також піднімали хлопці, чому там американський костюм там він коштує від $800, а чому у наші там ріпстоп тканина, турецький виріб коштує там, наприклад, $200. Ну, вся відповідь у ціні метра. І в якості. Так, так. Тут конкретно під призначення потрібно. Якщо ми кажемо навіть про
піксельні тканини для штанів, для літніх костюмів польових. Їх стільки різновидів, що там можна загубитись. І ми, коли вибираємо тканину, ми навіть сезонність враховуємо. Тобто, якщо це осінь, це водонепроникна, якщо це літо і весна, це більш така дихаюча тканина для виробів, які ми використовуємо. Тому що це важливо, коли на полі бою, в окопі і так далі. Отак. Йдемо далі. Показуємо щось, відріжемо, пристрочимо, зафіксуємо. Це в нас автоматична порізка ремінної стрічки. Він автомат нічого такого надзвичайного в себе не представляє, але він допомагає нашим дівчатам різати все, що на метраж. Тобто ремінну стрічку, молнію, окантовочну. Зараз подивимося, як він працює. Угу. Тобто, якщо б це закрійник робив руками, це б займало цілий робочий день в нього. І воно ще запалює. Це кантики? Так, воно запалює, це важливо, тому що це теж впливає на строк експлуатації. І можна задати різний розмір. Будь-який. Ага. До 100 метрів можемо різати по довжині. Не будемо псувати цю стрічку, але я так розумію, що це частина одноточечного, двоточечного ременя, який дуже часто... І він також, і під сумочки, і 4-сантиметрова ремінна стрічка в багатьох виробах використовується. Що саме це топ-продажів? Яка продукція? Топ-продажів у нас ремені. Ремені для АК, тому що ми взяли одноточкові, двоточкові, триточкові ремені. Спочатку зробили модельку саму звичайну, потім консультації з військовими віддавали напередок хлопцям, дарували. Вони тестили, давали обратний зв'язок, і ми вже допрацьовували. І зараз це вже, як ми рахуємо, є ще куди рухатись, але це добрий, надійний ремінь, який довго служить, перевірений. І там є нюанси по фурнітурі, по ремінній стрічці, це я можу розказати на складі. Щоб це закріпочка будь-яка на ремені, на... Клас. Це одна машина. Ця машиночка в нас робить іншу операцію. Це закріпочка в нас на штані. На кожен візерунок є запрограмована функція. Звичайно, ми можемо у цьому полі, ми можемо робити все, що завгодно. Це міні-комп'ютер. Так ви можете прийти додому і сказати, я можу хрестиком вишивати, і вам повірять. Я навіть можу принести хрестик. Програму заклав і сказати, Люба, я не відповідав тобі цілий день, бо я вишивав хрестиком. Зробив це за 3 секунди і пішов займатися своїми справами. Тут це автоматизоване і, що немало важливо, можливо, що вона виключає помилку швачки. Угу. Тому що швачка так рівненько і так... Не зіпсує. Так, поїхали. Давайте спробуємо. Да. Давайте спробуємо. Сідайте. Чи можна стоячи? Можна стоячи. Клас. Закладаємо лоскутик. Да. Поміж. Угу. А там я бачу, що навіть голка, ото просто нитка так висить. Просто ниточка висить, вона сама обрізає, вона сама... Все. Вона... Більш за все робить сама. Мені вже подобається назва Джек. Джек, так. Тобто я думаю, що з часом буде TTX. Джек. Нажимаємо це. Нажимайте. Секунду? Ні, просто нажимайте все. Це ми все. Це ми зафіксували. Зафіксували. Прижали. Чому воно розділене? Тому що можна ще не попасти там, коли так. Крій. Це ми просто кусочок, а на криї важливо, щоб вони були. Так. І все, нажимаємо іншу кнопочку. Так. І отримуємо готову будь-яку закріпочку. Це мій виріб, мій хрестик сьогодні. Заберете. Клас. Те, що зроблено руками, воно ж завжди приємно. Так. І це та ниточка, яка не підпалюється, яка стійка. Це вони в нас всі достатньо вогнестійкі. Тут там дуже багато критеріїв. Ага. Ця ниточка не армована. Тому що вона армована тільки на відділочну строчку використовує. А все, що обмитується, там робиться, там робить закріпочку. Куди вона ставиться? Ну от на джинсах я покажу, скільки їх. Так. Одна, дві, три. Там силові вузли на монтаж. Так, так, так. Це все ми закріпляємо. До війни ми не закріпляли. Тепер робимо. Вона просто закріпочку робить. Але це теж вручну робити дуже складно. Ну що, стріляю.
Ну, от майстрині на ручній машинці, ну, десь хвилинку, мабуть, треба було робити. На виробництві скільки працює людей? На виробництві в нас працює 16 швачок зараз. Один закрійник. Зараз ми трошки розширяємось не в асортименті, а у кількості. Тобто раніше ми по 100-200 одиниць однієї номенклатури відшивали. Зараз хочемо відшивати тисячами. І для цього нам потрібен другий більше закрійник. Більше машинок таких програмованих? От для цього ми зробили оцей цех. Це ми тільки його запускаємо, якщо ви там подивитесь. Якщо можна перевести. Це обладнання ще не встановлене, тому що ми не встигли. Тобто це приїхали джеки, яких очікують автомати, налаштування? Так, і вони будуть, там будуть і такі автомати, і звичайні робочі місця для швачок, які збільшити кількість робочих місць. Я правильно розумію, що якщо казати за ті часи, коли це все шилось вручну швеями, то потрібно було б 100 людей, і вони б займали б там час, це старі машини, старе обладнання. На операцію хрестиком. Потрібно було б, мабуть, вчетверо більше людей, ніж зараз. І так по кожній операції, тому що в нас все обладнання автоматизоване. Тобто вони, у дівчат навіть немає ножиць, щоб підрізати нитки. Клас. Машинки самі спочатку з кінця підрізають, і вони так, просто... Я звернула увагу. Так, ну... класно, якісно, і ви бачите, що виробництво TTX, воно спрямоване на те, щоб тут були якісні машинки, якісні нитки, на те, щоб процеси поліпшувалися, було прискорення, і, звичайно ж, це робочі міста і так, розвиток, так, який тут є в Запоріжжі. Ми плануємо до кінця року розширитись до 30 робочих місць. Це з оформленням офіційним, з пакетом лікарняним. Мінімальний, але ми поки можемо давати такий пакет. Ну, не всі зараз залишилися в Запоріжжі. Як ваше виробництво постраждало? Чи вдалося всіх працівників утримати? Чи є такі, які уїхали? З початку війни залишилось у нас 3 швачки. Коли ми прийняли рішення переходити на військовий напрямок. Да, рейки, так сказати. Тобто можна сказати, що ви все відтворили заново? Ми навіть не задумуючись просто пішли далі. Спочатку це було волонтерське, тому що нам привозили тканину, ми шили без грошей, без нічого. Але ті 3 швачки, які залишились, вони сказали, що звиняйте, ми більше не можемо. І тоді ми почали набирати оберти і вже поставили собі цілі на 22-й рік. Хочу зазначити, це важливо. З початком війни компанія TTX, коли я їду в Бахмут, коли я їду в Донецькому напрямку, коли я їду у Херсон, хлопці завжди передають допомогу, чим підтримують на відстані наших хлопців ЗСУ. Тож, велика подяка вашій компанії, вашим працівникам за те, що ви завжди нам даєте цю довіру, а я, відповідно, передаю від вас продукцію. І хлопці її користуються і залишаються в теплі і з надійним спорядженням. Ми стараємось робити свій внесочок, хоча б маленький, наскільки це можливо, щоб підтримати і ЗСУ, і підтримати і Запоріжжя по робочих місцях. І, війна – це не кінець життя, тому кожен робить свою справу. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, якщо хтось нас дивиться військовий, я переконана, що мої випуски дивляться військові і Запоріжжя, поставте нам сердечки, нам буде дуже приємно, кого зігріває продукція. Це важливо, це справді важливо. Сьогодні в Запоріжжі, я так бачу, що у вас характер міста так само, як і мій Миколаїв. Багато блокпостів, багато військових. Військових бачиш як в аптеці, так і на заправці, всі в спорядженні. Для них це вже як їх друга шкіра, фліски, курточки захисні. Тут продовжується поруч активна війна, активна фаза. І надзвичайно важливо те, що ви поруч, те, що хлопцям не так далеко їхати для того, щоб отримати необхідну продукцію. Ми стоїмо, тримаємось, так, нікуди не дінемо. Піднімаємо економічний так, фронт. Так, це звичайно. Так, що далі? Ну і третій автоматик – це робиться автоматична петля. І одразу прорізається. Та ж сама функція. Стріляйте. Все, бачите, я вже навіть не знаю, що воно буде робити. Тут двойна петілька. І вже прорізана. І це ж для пуговички. Так, це для футболочок поло, для штанів. Ось така от фішка, як у мене на поло. Дірочка. Ну, для цього знадобилося... Півтори секундочки. Півтори секундочки.
Ось така от дірочка. Дівчата, майстрині, хто шукає роботу, підприємство ТТХ, ось. Ласкаво просимо. Звертайтеся, пишіть, контакти передам. Так, все, клас. З автоматів це все. Це в нас така машинка, що ми її не продаємо, тому що вона нас... Це ваша перш, така талісманчика? Так, перший наш... Манюня, на якій ви вирісли. Автоматичний, да, станочок, який робив закріпочки, щоб ми були впевнені у злах, які піднавантажені. З цієї машинки почалося так, ваше... Так, оця машиночка, одна друга. Першу ми вже, на жаль, продали, але... Ну ця вже як талісман? Ця вже як талісман, і ми її нікуди не збираємося. Вона на ізоленті, але вона міцна, як ЗСУ. Це є 100%. Класне порівняння. З гумором тут все в порядку. Так. На ній теж можемо попрацювати. Вона робить одну просту операцію. Вона дуже гудить. Зараз я... Гудить, так, трошки. Отак у нас у цеху було спочатку. Ракета. Сідайте. І нажимайте. Вона робить тільки одну операцію. І все. І да, вона розганяється, і важко, вона старенька, але вона потихеньку це все робила нам. Тобто ви уявляєте, скільки треба таких от напружень ногою, рукою направляти? Так. Ну, це, до речі, машинка, принцип такий, як у моїй матері була машинка. Тобто ти маєш тримати тут руки, щоб стіжок пішов рівно. Ти тримаєш ногою піддавати, не запустив, відпустив тут все. Ну, так. Подивіться, що вона, отаку вона строчечку робила, закріпочку, яка тримала вузли під навантаженням. Вийшла. Все, відпочивай. Ти ще покажеш. Я казав, що ми зараз дуже сильно працюємо у напрямку одягу, форми. І ось цієї зими ми відшивали фліски. І хотіли би вам подарувати так фліску, щоб ви її відтестували. Надали зворотній зв'язок обов'язково з вашим логотипом. І, до речі, до кожного замовлення ми ще додаємо прапорець України з написом TTX. Клас. Тож це вам давайте від TTX. Відразу давайте відразу примірюєте на мене. Ви знаєте, що я ношу одяг і рекламую тільки те, що дійсно мені приносить радість, задоволення, емоцію. З брендом TTX не тільки дружу, але й сама ходю в цих виробах, тому буде цікаво. Ну і, до речі, зараз фліски – це на часі. Я переконана, що, напевно, немає навіть жодної дівчини, яка не знає, що таке фліска, ремінь, сумка збросу магазину. На жаль, так. Це дуже прикро, але… Дівчата навіть знають цю термінологію. Час такий, що так, доводиться знати такі речі. Клас, відшили мій шеврончик. Дуже-дуже приємно. Я вам з Бахмута привезла шеврончик від хлопців в подарунок. Круто. Так, застібаю. Щодо фурнітури. Я знаю, що ваша фурнітура, вона якісна, і ви окремо її займаєтеся. Покажете на виробництві? Так, звичайно, вона у нас є окремий склад, там матеріали, і ми там покажемо. Мабуть, у нас є ще стара, яку ми використовували для риболовлі. Відразу ж буде видна різниця. І ви побачите різницю, так. І, ну, наприклад, велокро-липучка, яка використовується тут, яка використовується на ременях ХК, вона дуже різна. Ну, це ви вже потім покажемо, побачите. І застібки всередині, це ж теж класно. Ну, щоб воно... Кріпиться, щоб і не заважало, тому що воно може так от тіліпатись і буде заважати. Тобто йдеш, зачепився, ну, а умови ж, розумієте, в яких так. Вона, в яких умовах ця фліска працює. Тому там має бути все так зручно. Ну, по розміру, наче не погано. Які часи, такий одяг. Ну, і я до вас не з пустими руками. Це наш мерч, він більше носить... Я теж... Не змерзну, так? Характер. Обережно тут нитки наші. Технологія. Технологія, так. Ой, щось я цей намотала вже. Це більше про нашу допомогу ЗСУ. Ми зробили конкурс «Хочу наліпку». Клас. Хлопці донатять, покупці донатять. І вже вчора на Бахмуті ми передали допомоги більше, ніж на півмільйони. І ваша компанія, окрема подяка за те, що ви багато передали необхідної продукції.
вчора вже наміряли. Угу. Перше, що я бачив там баф, я бачив там балаклаву, вдягають, виходять на вулицю, радіють як діти. Тому що це дійсно класні речі і хлопцям буде тепло. Ну це невеличке, що ми можемо зробити, але це треба робити обов'язково. Ну ви робите це постійно. Постійно, звичайно. Під час війни ви так, завжди звичайно. Я казав, що ми 25-26 ми відкрили склади, і ось ці штани, ну оці моделі, ось такі штани, куртки, там костюми ці коштували, здається, там по 3-4 тисячі гривень. Ми ну просто так от в ящик пакували і відвозили на блокпости, де планували зустрічати, і там були тероборони, військові, ми просто в коробках перепровозили, вони одягались, ну а що робити. Такі часи, ну і далі продовжуємо. Вам велика подяка, ви робите справу важливу. До речі, ми розробили каталог нашої продукції, тут представлені всі позиції, ну не всі, а основні групи, які ми виробляємо. До речі, наші партнери, серед яких і ваша мережа магазинів. Виробництво показано, контроль якості, ну тут дуже багато всього. Ну і описані процеси. Бачите, так, ось так, групи, які ми виробляємо, групи продукції номенклатура. І ми надаємо це всім нашим партнерам, ну, тобто, щоб у магазинах були, щоб люди могли подивитись, щось дозамовити окремо. До речі, люди питають, що означає TTX. У нас є лозунг «Тримайте свій хуяр», але TTX – це не про це. TTX – це від Tactical, тактичний, так? Тобто військовий. Tactical робиться Tactics, прибираються зайві літери, замінюються, виходить TTX, тобто Tactical, клас. Tactics, TTX. Ну, мені більше подобається так, це по-нашому, по-українськи. Так. Так. Ну і, як завжди, від партнера, який подарунок запропонуєте нашому глядачеві, ну, який дивився я бачу, вам фліска дуже сподобалась. Класно. Тому ну, і річ справді дуже потрібна, вона хоч зиму, хоч і влітку, вона також потрібна. Тому що ночі бувають дуже холодні, і я думаю, будь-якій людині військовому вона знадобиться. Що потрібно тому зробити нашому фліску. Глядачу, щоб він виграв цю фліску? Я казав, що ми спілкуємося з військовими завжди, і вони, ідей дуже багато, і буває важко вибрати, що саме робити. Ну, тобто є різні спеціалізації, так, у військових, і комусь треба задача, так, яка? Комусь для так. Для наших тому хлопців, кажіть. Я пропоную, напишіть в коментарях, який новий виріб ви вважаєте, що ми маємо розробити і запустити у серійне виробництво. А ми дамо два тижні після виходу цього ролику. Оберемо той варіант, який ми будемо вважати, що його, ну, ми можемо, ну, це технологічно, по-перше, можливо, це важливо для військових, ми оберемо цей варіант і тій людині ми подаруємо фліску. Так. Так що накидайте нам коментарі і вже не втрачай часу, газуй, фліска тепленька, я поки що її протестую. Що? Когось. Ну я поняла. Все. Треба далі повісити. Вже руки горять. Все, да. Так. Це ота сама липучка, яку розказував Юрій. Класова. Це вся таємнича так. Липучка, яка кругом відтворюється на виробах так. Для військових. Вона в нас клас. У всіх виробах присутня. Вона витримує десь 5 тисяч циклів. Цикл – це коли застібнули, розстібнули. 5 тисяч циклів. І тільки починає втрачати свої властивості. Ага. А потім ще 5 тисяч циклів втрачає свої властивості. Ага. Тобто 10 тисяч циклів ми можемо сидіти, гратися ну, безкінечно. Тепер розповім трошечки про ремені. То, що я казав, наші трьоточечки. Бойові, так. Так, це трьоточечка для АК. Які особливості? Це поліамід. Що таке поліамід? Поліамід – це 380 кілограмів на розрив ремінастрічка. І вона не світиться в ультрафіолеті. Це те, що ми сьогодні нарізали так, в цеху. Так, це ось так. Та ремінастрічечка, що ми нарізали. Тепер класова липучка і поліацетальна фурнітура. Це дуже важливо. Ось всі питають і думають, що якщо вона не металева, то вона не якісна. А мені здається, якщо вона не металева, якісна, вона не гримить. Не гримить, і у не горить. Є можливість рухатися, не тихенько. Робити зайвого шуму. То що до цієї застібки? Наскільки вона міцна? До цієї застібки. От вся пластикова фурнітура і карабіни також зроблені з поліацеталю. Що таке поліацеталь? Поліацеталь. Так. Поліацеталь – це той же поліестер, тільки надміцний, не горючий. У нього робоча температура від плюс 80 до мінус 40.
Це дуже важливо, особливо взимку. Тобто, якщо звичайний пластик, той же турецький, який ви спитали спочатку, що чому вони такі дешеві? Тому що вони ставлять звичайний пластик, який при мінус 10 просто розсипеться і все, і ремінь просто викидається, ну або вузлом в'язати. Плюс всі строчечки армованою ниточкою. Та, що не горить. Єдине, що карабінчик – це оружейний добрий карабінчик, були трошки менші. Цей карабінчик на 180 кілограмах тільки розгинатися починає. Це ми тестили. Тобто це те, на чому висить зброя за потреби, так. Чи це на тому, що тримається і не дає втратити ремінь, або зачепитися і витягувати свого товариша. Так, це важливо, тому що і товариша також ми можемо на цьому ремені. Витримує 180 кілограмів. Тобто, і цього буде достатньо у повному спорядженні. Декілька застібок і можуть хлопців витягувати. Так. Хлопці беруть, ну, як розповідали вже, вони обхватують один одного і тягнуть. І наші ремені витримували. І з рахунку того, що ви казали, безшумний, ми зробили ось такі ремені. Це паракорд, 160 кілограмів на розрив. Він має, хоч він такий тоненький, теж ми його тестували. Тут 5 строчок закріпки. Тобто ми тут коло робимо, щоб він нікуди не дівався. Угу. Бачите, такий товстенький. Це безшумна застібка. Безшумна застібка зовсім. Тобто це для розвідників скарб. Клас. Поліацеталь. Єдине, що ми не можемо знайти в Україні, до речі, це все українського виробництва. Ремінна стрічка, поліаміт, поліацеталь – це все українського виробництва. Українські виробники, вся фурнітура українського виробництва. Ремінці, вся так. Закуповується в Україні. І нам не можуть сплести тільки оцей чулок. Оливочку чи койот, в якому, кольорі, якому спрятані демпфери. Бачите, які? Угу, ну, такі. Він достатній. Да. Це не турецький демпфер, так? Да, він я такий міцний. Показав, але у нас немає турецького. І по флісочці хотів би розказати, так. Чому РПС-очку, якщо потрібно. Саме така, розказати. Як на мене. Увага. Так, так. Дивіться, в чому властивості. Ми подивилися звичайні фліски стандарту Міністерства оборони і подумали, чому б її не посилити. І почали посилити. Це все посилення. Це софтшел, з якого зроблений ваш костюм. Лікоть. Так. І скільки костюм ви вже носите наш? Ну, вже декілька років. І мабуть. Нічого йому не трапилось. Як можете представити, скільки це буде служити? Ну, ця частина, ця лівша-правша, це частина, куди завжди упирається приклад. Приклад, ця зброя. Ця частина дуже швидко, вона зношується. Ну, і потрібно тут більше натискання. Плитоносочка тут, зазвичай. Ремінці, плитоноски, так, це які посилення. Можуть... Посилений воротничок. Горло. Так. Так само. Посилені навіть входить до кишені. Зверніть увагу. Це важливо. Так, тому що оце місце теж витирається. І посилений низ. Низ. Весь. Низ. Щоб і затяжки. Ним нічого не було. Так, і на затяжечках 4 мм. Ну, затяжки – це гарно. Завжди зручно, тому що робимо. Вітер чи немає майки під низом, воно тепліше завжди. І навіть в кармашки ми ставимо підкладочку. Підкладочка, щоб клас. Щоб це було практично. Це отвори для жетонів, якщо поліція захоче купувати, а вони хочуть і купують. Ну, а що до ДСНС, темно-синій колір? І... ДСНС ми не добралися, тому що ми не можемо розігнатися по асортименту. Ми робимо оливочку, все на фронт. Ну, ДСНС, я розумію, що вони теж дуже... У вас дуже, пріоритет дуже, фронт. Так, пріоритет фронт. Хлопців вдягнути, тому що це в них як розходник. Це, ну, це в них може місяць ходити, а може десь прилетіти, і воно все горить. Непотріб. Да, так, горить, так, і так. Вони знову-знову замовляють. І ось ця класу А липучечка. Яка тримається. Основна, так, яка тримається, кармашечки, ну, все як положено. Молнія, резиночка і пластик теж виробництва України. Ну і резиночка. Ми звертайте увагу на такі тонкощі, тому що дуже доступна ціна. Це, ну, не, думаю, на таких речах не економлять, особливо взимку, тому що ліки настільки дорогі, так, що так. Краще купувати якісну фліску, щоб хлопці не мерзли, ніж купити щось дешеве. Воно буде довго, швидко знашуватися. І саме головне, щоб вони були живі і здорові. І це ж наша топова.
Але у нас є і звичайне такого ж якісного пошиву, але без усього зайвого, так, це ну, більш такий варіант. Дешевший він, да, доступніше. Але там весь функціонал залишається, там немає ніякого посилення, але все та ж добра фурнітура, все той же добрий крій і ну, тобто даємо вибір, щоб по скелету у вас залишається все якісне. Тобто, а уже посилені ці частинки, це на деяких моделях, так, яку вже людина обирає як додаткові девайси. Це ж теж військові підказують. Вони підказують, а ось я ще не рукавчик не казав. Теж посилює. Угу. Тому що казали, що звернуть тому, що увагу, все, да, все треться, і вони показують. Дивіться, новенька фліска, тут все витерлось. Дивіться, новенька фліска, тут все витерлось. І ми якось реагуємо і постійно досконалюємо. Так. Клас. Ну це вже да, кінцевий варіант. На цьому в цьому році. Більше міняти нічого не будемо з них. Не сказав про відділ технічного контролю. Це в нас займається одна людина, повз якої не пройде жодний брак. Тобто, вона як Цербер в нас. Вона, дівчата всі здають, утюжать, все, вони роблять все, щоб їй сподобалось. І вона починає, вона кожну, вона не партію, вона кожний виріб, щоб це не було, підсумок, РПС-ка, ремінь для зброї, фліска, вона кожну сумку, в неї є вузли, які перевіряють, і вона кожну одиницю перевіряє. І вона кожен день приходить на роботу перевіряти, і в неї навіть премія від того, наскільки вона брака. Щоб не втратити, щоб знайти брак, щоб віддати на доробку або на переробку. А коли відправляють виріб, коли ви зростали, ви зтикалися з тим, що щось потрібно було удосконалювати? Не було утика, так. І ми могли і люди моделі відправляли вам або на заміну, або на брак, і ви таким часом гартувалися і відбудовували систему стандартизації своїх виробів. Так, тому що інакше не можна було. Великий об'єм, велика робота робиться по передільці. Тобто ми могли за місяць три рази міняти РПС, наприклад, як це, тут же на пластику, зайва ремінна стрічка, ми її убрали, тому що вона ніякого навантаження не несе, тому що ми зрозуміли, як воно все вплітається. Тут була раніше гола спинка, додали малешку. І додали зробили м'якеньку подушку, да. Яка не буде натирати тут плечі. Турнікет, чи для гранати. Або ніж бойовий. Або ніж, да, то, хто як хоче. Тут повноцінна панель. Для девайсів? Молі, так. Так. Тут липучечка класу А, того ж самого, яка регулюється як потрібно. І тут поліацеталь. Все просто, але дуже надійно. Звертаємо увагу на якість. Ну що, сьогодні показали максимально того, як відбувається виробництво в Україні нашого військового спорядження. Дякую вам, Юрій. Це дякую, чудова була дякую. Подорож, і знаєте, війти в процес і навіть відтворити ту стрічку і той гудзик, де потім військовий одягає це на собі, це великого варте. Тому який ваш зараз напрямок, куди рухаєтесь? Звичайно, це перемога, як і усіх, але окрім перемоги, це, звичайно, ну, мабуть, мілітаризація в тому плані, що ми маємо бути сильними. Перемога буде неодмінно, але ми маємо стати сильнішими в цілому, як країна. І ми будемо все для цього робити. Щоб, ну, тут зрозуміло на 100%, що Україна зараз справді військовий тренд. І те, що робимо ми, це буде потім у всьому світі. Тут воно протестоване, воно зрозуміле, таке, як воно має бути. Тобто ви задаєте бути. Свої стандарти, на які вже так, буде так. рівнятися весь світ і наша держава, і копіювати вже будуть нас, а не ми будемо щось привозити і думати, що так воно має бути. Тобто те, що протестовано нашими військовими, нашими професійними військовими, воно буде мати карбування, що це дійсно виріб, який протестований справжньо. Війною. Звичайно, у майбутньому будь-яке військове спорядження, яке будуть купувати у світі, якщо воно буде зроблено в Україні, люди, ну, замовники будуть розуміти, що це якісне, воно інше не може бути. Якщо це відео було корисним для тебе, посилай повідомлення своєму другові, ділись цим відео і обирайте найкраще, обирайте українське.